В ефірі Одеської державної телекомпанії свою роботу продовжує інформаційна програма «Факти». В студії Тетяна Захарян. Вітаю вас. І на початку про головне. 26 людей загинуло під час сутичок між активістами та силовиками в Києві. Біля стін Одеської облдержадміністрації озброєні битами люди в касках напали на прихильників Євромайдану та журналістів. В Одесі мітингувальники не пускали Беркут до столиці. Одеські студенти провели ходу та поклали квіти до стели Крила Перемоги. Керівництво Одеської області взяло шефство над місцевою командою КВК. А тепер про ці та інші події докладніше. 26 людей загинуло, понад 240 госпіталізовано, ще близько 6 сотень постраждалих під час сутичок між активістами та силовиками у центрі столиці за минулу добу. Такі цифри наводять в Міністерстві охорони здоров'я України, посилаючись на оперативну інформацію бригад екстреної медичної допомоги та закладів охорони здоров'я міста Києва. Серед 26 загиблих – 9 правоохоронців і 16 цивільних. Постраждали і декілька десятків журналістів. Одного вбито. В київській лікарні швидкої допомоги помер кореспондент газети «Вєсті» В'ячеслав Веремій. Напередодні, пізно ввечері, невідомі в масках відкрили вогонь по журналісту. Веремій отримав кульове поранення. Лікарі кілька годин боролися за його життя, однак він помер через велику втрату крові і поранень несумісних з життям. Президент України Віктор Янукович вважає, що ще не пізно зупинити протистояння в Києві. Про це йдеться у зверненні голови держави. Також президент України висловив співчуття близьким та родичам загиблих та закликав лідерів опозиції відмежуватися від радикальних сил і зазначив, що необхідно знайти компроміс. Ще не пізно дослухатися. Ще не пізно зупинити конфлікт. Так, ми вже не повернемо загиблих. Так, ми вже заплатили дуже дорогу ціну за амбіції тих, хто рветься до влади. Але щоб ціна не була ще вищою, закликаю, схаменіться. Треба сідати за стіл переговорів і рятувати Україну. 20 лютого в Україні оголошено днем жалоби. Відповідний наказ президент підписав 19 лютого. У документі говориться, що в день жалоби на всій території країни мають бути приспущені державні прапори України на будинках та спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. Також мають бути скасовані розважально-концертні заходи, спортивні змагання і внесені зміни до програм теле- та радіопередач. Протистояння між мітингувальниками та силовиками, яке спалахнуло з новою силою в Києві, вплинуло і на події в регіонах. Близько 250 осіб увечері 18 лютого заблокували будівлю в Розумовському провулку, де дислокується одеський «Беркут». Мітингувальники намагалися не допустити відправки спецназівців до Києва. На місце прибуло 6 автобусів з міліціонерами. Протистояння між ними та одеськими євромайданівцями тривало до 2 години ночі. Критична ситуація в Києві, спалахи насильства і політичне протистояння, яке загрожує обернутися громадянською війною. Президія Одеської обласної ради звернулася до президента України Віктора Януковича з проханням використовувати всі свої повноваження, щоб нарешті навести порядок в країні. На екстреному засіданні було прийнято звернення до гаранта, в якому назвали неприпустимим все те, що зараз відбувається на центральних вулицях Києва, що створює загрозу життю і здоров'ю звичайних громадян. У документі йдеться, що, незважаючи на всі прагнення президента до діалогу з протестуючими, радикально налаштовані організації та громадяни не готові йти на компроміс. У своєму зверненні президія Одеської обласної ради закликала голову держави використати всі дані йому Конституції повноваження повною мірою. Президія Одеської обласної ради, що представлена різними політичними силами, закликає вас, шановний Вікторе Федоровичу, як главу держави використати всі надані вам Конституції України та іншими законами повноваження, необхідні для відвернення загрози громадянської війни, припинення протиправних дій радикально налаштованих організацій та окремих громадян, захисту конституційного ладу країни.
Студенти Одеської національної юридичної академії, частина з яких одягнена у військову форму, пройшлися маршем захисників вітчизни. Учасники поклали квіти до стели Крила Перемоги та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих в столиці. Щорічна хода, присвячена ветеранам та пам'яті жертв війни, зібрала понад 1000 студентів. Головне для них – це спокій і мир. Адже учасники ходи добре пам'ятають розповіді їх дідів про події тих часів і не хочуть повторення знову. В даний момент в нашій країні нестабільна політична ситуація. Хотілося б, звісно, міра. І все-таки багато людей, і жінок, і чоловік віддали життя за нашу свободу. Вшанування ветеранів війни та героїв – це не просто день пам'яті. Це символ мужності та героїзму. Це символ духу захисника вітчизни. Сьогодні ми лише студенти, і нам тільки належить стати справжніми захисниками. Але любов до України завжди є і буде найголовнішим в нашому житті. Учасники поклали квіти до стели та показали те, що вони гідні сини і онуки тих героїв, які пройшли війну, і поклялись найдалі захищати свою батьківщину і підтримувати мир у всій Україні. Сьогодні під стінами обласної адміністрації зібрався мітинг. Вислухати людей вийшов губернатор. Однак діалогу не вийшло, а потім на мирному протесті пролилася кров. Озброєні битами люди в касках побили мітингувальників. Постраждали також і журналісти. Досить стріляти. Під таким гаслом біля стін Одеської обласної державної адміністрації зібралися близько сотні одеситів, прихильників Євромайдану. Приводом для проведення акції стали останні події в Києві і кількість жертв серед мирного населення. Хватить стріляти, розумієте? Я хочу, щоб люди повернулися з Майдану живі. То дивитися кадри просто неможливо. Ви знаєте, якщо 19 числа я плакала, то вчора я дивилась, я просто не могла навіть плакати. Застосування вогнепальної зброї, на думку мітингарів, вірний шлях до громадянської війни. Тому однією з вимог присутніх було заборона на використання вогнепальної зброї, причому з обох сторін. Для того, щоб вислухати вимоги протестуючих, до учасників акції вийшов губернатор Микола Скорик. Однак діалогу не вийшло. Мітингувальники буквально не дали сказати керівнику Одеської області ні слова. Ви утопили в чорній крові. Пристрасті розпалювалися. Як з'ясувалося, вимоги майданщиків цікавили не всіх. Через декілька хвилин після початку акції з'явилися представники організації «Молодіжна єдність», які висунули мітингувальникам свою вимогу, вірніше, ультиматум. Ми вас предупреждаємо, у вас є 24 часа. Якщо ви і далі будете збиратися, то ми вже не контролюємо людей. З іншого боку будівлі адміністрації вже збиралися люди в касках і спецодязі. В руках невідомі тримали бити. Так зачем ви прийшли сюди? Слідіть за порядком. Вас хтось об этом попросив, или это личная инициатива? Личная. Говорят, что вы тетушки переодеты. Это правда? Нет. Не. Зустріч майданівців та антимайданівців закінчилася справжньою бійкою. Озброєні битами люди розбили два мотоцикли, припарковані неподалік адміністрації. Крім того, була розбита телевізійна камера телеканалу «Інтер». Постраждало близько 10 журналістів. Олена Фоміч, Віталій Безсмертний, «Факти». Губернатор Одеської області Микола Скорик попросив вибачення у побитих журналістів і доручив знайти винних. Я вибачаюсь перед представниками ЗМІ, які, виконуючи службові обов'язки, постраждали біля будівлі облдержадміністрації, де пройшли зіткнення між мітингувальниками, які, скоріш за все, дотримуються полярних політичних думок. Безумовно, таким кричущим фактом не місце в Одесі. За моїм дорученням, правоохоронці з'ясовують усі обставини події, зазначив Микола Скорик. За словами керівника області, як тільки надійде інформація про ініціаторів сутичок під будівлею облдержадміністрації, вона буде опублікована. Служба безпеки України почала антитерористичну операцію. На території усієї держави буде посилена охорона кордонів та громадського порядку. Згідно із законом України про боротьбу з тероризмом, до роботи залучені Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ та оборони, Прикордонна служба України, центральні та місцеві органи влади. В державі запроваджуються заходи щодо посилення безпеки охорони громадянського порядку та державного кордону. Я звертаюсь до всіх громадян України з проханням зберігати спокій та дотримуватись у своїх діях законодавчих вимог. Я вже поінформував президента держави про рішення щодо проведення антитерористичної операції.
І до інших тем. 82 мільйони гривень було прираховано до державного бюджету в 2013 році. Такі підсумки роботи Одеського регіонального відділення Фонду державного майна України. В цьому році планується збільшити обсяги приватизації державних підприємств. Насамперед, у разі прийняття відповідного рішення Кабінетом міністрів України підлягає приватизації Одеський припортовий завод, статутний капітал якого складає 798 мільйонів гривень. У списку важливих для Одещини об'єктів енергопостачальна компанія «Одесаобленерго», Одеський завод радіально-свердлильних верстатів, а також Лічівський судоремонтний завод. Що стосується скандальної справи приватизації санаторія «Лермонтовський», до рішення суду майно підприємства повернено у державну власність. Наразі проводиться процес реєстрації об'єкту за державою. Затягується це із-за нежелання структур Укрпрофздравниці допустити спеціалістів, які повинні зготовити технічну документацію на об'єкт. По цьому поводу ми обратились в прокуратуру області с тем, чтобы завершить процесс. Потому что мало отсудить объект в пользу государства, его необходимо за государством зарегистрировать. З моря надійшов сигнал СОС. Екіпаж суховантажу «Волгодон-5021», який через обман турецького роботодавця застряг у Херсоні. Морякам заборгували заробітну платню більше, ніж за півроку. Наша знімальна група відвідала суховантаж та побачила все на власні очі. «Волгодон-5021», який свого часу належав могутньому радянському флоту, компанія-оператор орендувала у ще однієї компанії. На сьогоднішній день на судні закінчуються запаси продуктів, води і палива. За три тижні повної незвіданості екіпаж зрозумів – без розголосу тут ніяк. Сигнал СОС надійшов не тільки до профспілки робітників морського транспорту України. «Всі вирішили звертатися в ІТФ, тому що зарплату не платили вже, починаючи з августа місяця. Все, значит, было подписано коллективное письмо и обращение в ITF. Саме вчора волгодонців відвідали представники профспілки робітників морського транспорту України, яка є членською організацією Міжнародної федерації транспортників ITF. Меры все будут предприняты. Мы со своей стороны, как профсоюз работников морского транспорта Украины, так и как членская организация ITF, единственный морской профсоюз сегодня в Украине, мы предпринимаем все возможные меры, мы окажем им любую помощь, которая будет необходима, чтобы эта проблема была решена положительно, чтобы исход был положительный, и чтобы этот пример был в назидание другим подобным случаям, которым, к сожалению, сейчас довольно много. На борт для екіпажу були доставлені продукти харчування та речі першої необхідності, але їх вистачить тільки на 10 днів. Це мала необхідність провізії, щоб протриматись до змін, а зміни – це зарплата, на яку так чекають на судні. Денег нет, болеем, нету денег сходить в аптеку. Обратились в ИТФ. Это первое, что нужно было сделать, потому что у нас, как говорится, у всех людей задолженность по зарплате у фирмы. Ну, а это самое основное, чтобы всем заплатили деньги. Нагадаємо, заборгованість перед екіпажем за 7 місяців керівництво іноземної компанії-оператора обіцяли ліквідувати до 15 лютого. Нову обіцянку моряки почули вчора, та вже сьогодні турецька компанія включила мовчанку. Ми можемо з нею зв'язатися, телефон відключений. Будемо, значить, телекс відправляти і приймати якісь більш серйозні там дії, вплоть до забастовки. На берег моряки не зійдуть, доки не перерахують зарплату. Роботу вони, по суті, вже втратили. Судно на борту з людьми ще два тижні тому передали в оренду іншій компанії. Ольга Мудрова, Сергій Крилов, спеціально для фактів, Херсон. Важко навчанні, легко в бою. Одеські рятувальники провели планові навчання. Цього разу вони відпрацювали ситуацію, коли на одному з хлібозаводів виникла пожежа. Надзвичайникам було поставлене завдання врятувати людей, які опинилися в небезпеці, а також оперативно погасити займання. Рятувальників було розділено на три групи, кожна з них відпрацювала конкретні завдання. Керівництво особового складу залишилося задоволеним проведеними навчаннями. Учения прошли успешно, сейчас будет проводиться разбор. Цель проведения таких учений – это отрабатывание навыков у личного состава для повышения слаженности работы личного состава, ну, изучение объекта, проверка водоисточников. Комплекс мероприятий, как правило, отрабатывается во время проведения учений. В
В Одесі тимчасово змінена схема руху 5-го трамваю. Про це повідомляє Департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міськради. За інформацією відомства, робота маршруту трамваю буде організована за тимчасовою схемою – від автовокзалу до парку імені Шевченка. Крім того, організується робота автобусів за маршрутом «Аркадія» – театр музичної комедії. Вартість проїзду в автобусі складатиме 1,5 гривні. Такі зміни будуть діяти з 20 лютого і до закінчення робіт з реконструкції центральної алеї пляжу «Аркадія». Напередодні 200-річчя з дня народження великого кобзаря у Міністерстві освіти і науки зібралися представники навчальних закладів і установ, що носять ім'я Тараса Шевченка. Це ще одна акція національного об'єднання в ім'я пам'яті видатного митця. 2014-й багатий на заходи до ювілею Кобзаря, адже цей рік оголошений роком Тараса Шевченка. Зустріч із представниками навчальних закладів і установ, що носять ім'я Тараса Шевченка, а їх в Україні 58, це ще одна акція національного об'єднання в ім'я пам'яті видатного митця. Міністр освіти наголосив, що 11 українських шкіл за кордоном також не залишаться осторонь урочистостей. Хотів би сказати, що в березні 2014 року всі міжнародні українські школи планують зустрітися в Іспанії, щоб там провести другий етап такої освітянської зустрічі і відзначити на міжнародному вже рівні 200-ліття з дня народження нашого видатного співвітчизника. На малій батьківщині Кобзаря завжди з трепетом ставилися до його постаті. Ось і цього року напередодні ювілею поета там готуються зустріти гостей. 9 березня ми чекаємо поважних гостей з Києва, з різних регіонів України, із зарубіжжя. Будемо зустрічати президента України Віктора Федоровича Януковича. Ви всі добре розумієте, яка це відповідальність і висока честь для всього Шевченкового краю. Постать Кобзаря об'єднує українців незалежно від їх політичних, релігійних переконань. Його творчістю захоплюються і науковці, і актори, і шахтарі. А київські студенти навіть присвячують пророкові свої вірші. Тернистий шлях тривалістю століття, прийшов поет, співець святої волі, а вічна слава подолала миттю незгоди біль Тарасової долі. Він прямував, був сповнений метою, кліпак в житті, володар у раю. З дитинства залишившись сиротою, молився він за доленьку свою. 19 лютого найкращі педагоги та вихователі Одеси зібралися разом, щоб позмагатися за першість на конкурсі «Кращий педагогічний працівник дошкільного навчального віку». Таємниці педагогічного мистецтва чули наші кореспонденти. Ну хто в дитинстві хоч раз не мріяв стати педагогом? Перші вчителі та вихователі – це люди, які відкривали нам таємниці Всесвіту, від них ми дізнавали всю велич світу. Саме ці люди показували нам, що математика може бути легкою та цікавою, а дитячі ігри – пізнавальними. На конкурсі найкращого працівника дошкільного навчального року були присутні вихователі з усіх районів міста. Змагання пройде у декілька етапів та буде тривати протягом тижня. Вихователь року дозволяє нам поділитися своїм досвідом роботи з іншими колегами. Також ми собі приймаємо інші досвіди інших колег. Перший рік в конкурсі найкращий вихователь року. Ну, найголовніше – це любов до дітей. Ну, і педагогічні способності, і навики дітей, і підтримка всіх колег. Члени журі будуть оцінювати педагогів за багатьма критеріями. Учасники конкурсу мають пройти психологічне і педагогічне тестування та продемонструвати свій наочний матеріал. Останнім етапом конкурсу буде презентація учасників з досвіду роботи. Для чого такий конкурс? Для того, щоб повисити, звісно, престиж роботи людей, які працюють з дітьми дошкільного віку. Педагогічне ремесло – найбільша загадка всього часу. Тож ми вирішили запитати у одеситів, як виглядає ідеальний вчитель. Як ви бачите ідеального педагога і воспитателя? Спокійно, урівновішено. Во-первых, чтобы ребенок был накормлен и нормально одет. Вот это самое главное. Какого преподавателя себе хочешь? Скажи. Хорошего? Я пока еще не иду в класс. А какого ты бы хотел учителя видеть? Не знаю. Хорошего? Да. А воспитателя какого? Тоже хорошего.
Педагогіка в перекладі означає мистецтво виховувати дітей. Кожен педагог – митець, який на чистому полотні вимальовує світогляд дитини. Анна Гринів, Максим Радченко. Факти. Керівництво Одеської області взяло шефство над місцевою командою клубу веселих та кмітливих «Одеські манси». Про це повідомили самі гумористи. Зокрема, в адміністрації пообіцяли взяти на себе всі грошові витрати команди. Це переліт до Москви, де відбуваються ігри вищої ліги КВК, а також кошти на перебування в готелі. Найближчим часом у «Одеських мансів» з'явиться і нове приміщення, де вони зможуть проводити постійні репетиції. Гумористи кажуть, це їм також пообіцяло керівництво області. Команда «Одеські манси» була створена 2 роки тому, на День міста. За цей час її учасникам вдалося потрапити та дійти до півфіналу Московської вищої ліги клубу веселих та кмітливих. Водночас цим на міжнародному фестивалі команд КВК у Сочі наші гумористи взяли титул «Малий ківін в темному». На самом деле плани у нас не меняются, какие были в том году, такие же самые в этом году, выиграть высшую лигу КВН. У нас есть яркий пример, это команда КВН «Одесские джентльмены», которые становились не раз чемпионами высшей лиги, и мы пытаемся следовать их примеру. Штормове попередження на Одещині. Як повідомляють синоптики, 20 лютого очікується туман, вітер 9-14 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 0 до 5 градусів тепла. Вдень плюс 9-14. Видимість на автошляхах складатиме 200-500 метрів. В Одесі без опадів туман. Вночі плюс 2-4, вдень 10-12 градусів тепла. До кінця тижня збережеться помірна хмарність. На вихідних можливі опади у вигляді дощу. Це була інформаційна програма «Факти». Наразі це все. В студії працювала Тетяна Захарян. Я бажаю затишку вашим оселям. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.